Сенат Нідерландів сьогодні голосуватиме щодо угоди про асоціацію Україна-ЄС. Якщо документ ухвалять, угоду нарешті ратифікують. Раніше, в лютому, нижня палата парламенту вже дала свою згоду. Нагадаю, торік у квітні на референдумі більшість нідерландців проголосували проти асоціації. Але, незважаючи на це, пізніше на саміті ЄС уряд країни пішов на поступки в обмін на так звану Брюссельську декларацію. Цей документ чітко визначає, що угода про асоціацію не передбачає перспективи членства в ЄС, не є гарантією військової безпеки чи фінансової допомоги і не дає українцям права на проживання чи роботу в країнах Євросоюзу.